О 10:15 в 20-му кабінеті Тернопільського палацу культури «Березіль» розпочалося засідання окружної виборчої комісії номер 163. На ній були присутні 22 з 29 членів комісії. До порядку денного внесли питання про отримання виборчих бюлетенів. На порядку денному сьогоднішнього дня у нас розгляд три запитання. Перше запитання – розгляд подань щодо внесення змін до складу дільничих виборчих комісій. Друге питання – прийом бюлетенів від ЦВК. І третє – у нас питання різне. У нас бюлетені вже приїхали, потрібно тільки прийняти їх. О 10:30 члени комісії разом із головою і заступником спускаються до виходу, куди під'їхала машина із бюлетенями. Упаковки із документами працівники комісії виносять на третій поверх до приміщення, де вони будуть зберігатися. П'ятий підхід вже до бюлетенів на рахунок того, щоб їх забрати і транспортувати до кабіни, де вони будуть знаходитися. Не важко, навіть цікаво. За процесом на кожному поверсі спостерігають працівники служби спеціального зв'язку, які привезли упаковки із бюлетенями. Я контролюю, щоб бюлетені не несли ніяку іншу сторону, крім туди, де вони мають зберігати. Тому що ми в кінці, після того, як перенесемо наверх, будемо рахувати. І має бути кількість та, яка згідно з документів положена на цю окружну виборчу дільницю. На третьому поверсі упаковки сортують по дільничних виборчих комісіях. Ми їх сортуємо по кожній дільниці, щоб знати і комплектність, тобто кількість пакетів ми отримали, і відповідно мати змогу порахувати по ярличках, по упаковках, скільки всього бюлетенів прийшло на дану виборчу дільницю. Кількість бюлетенів, ну такі умови сортування, яка є на ярлику, може відрізнятися від реальної кількості бюлетенів, які є в упаковці. Тому члени ДВК, коли отримують від нас упаковки цей в себе на дільниці, розпакують їх і на своєму засіданні перерахують до одного всіх бюлетені. Якщо кількість бюлетенів зазначена на упаковках не буде відповідати реальній кількості бюлетенів, вони складають акт і інформують нас про це. Після цього члени комісії звіряють кількість бюлетенів, яка вказана на упаковці, з тією, що у протоколі Центральної виборчої комісії. Упаковки не ушкоджені, кількість зійшлася. Бюлетнів було 173 301 бюлетень. Якщо користуватися законом України про вибори президента України, а саме статтею 71, частина 7, в якій передбачено наступне. Виборчі бюлетені для кожної виборчої дільниці виготовляються у кількості, що на 0,5% перевищує кількість виборців. Виборчі бюлетені будуть зберігатися у цьому приміщенні в Палаці культури Березіль на третьому поверсі спеціалізованої виділеній кімнаті під службою охорони і під сигналізацією. Ми кабінет опечатуємо. Щойно приміщення з виборчими бюлетенями опечатали. Тут вони зберігатимуться до п'ятниці. Після цього їх передадуть у дільничні виборчі комісії. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини.